Післання апостола Павла до євреїв, 2 розділ, 14 вірша. Євреїв 2, 14. А що діти стали спільниками тіла та крові, то й Він, тобто Христос, став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерти, цебто диявола, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті тримався в неволі. Бо приймає він не ангелів, але Авраамове насіння. Тому мусив бути він усьому подібний братам, щоб стати милостивим та вірним пересвященником у Божих справах для вблагання за гріхи людей. Бо в чому був сам постраждав випробовуваний, у тому він може випробовуваним помогти». Апостол Павло пише про чотири благословіння, які Бог дає своїм дітям. Звісно, Господь дає безліч благословінь, їх перерахувати навіть не можна. Но згідно цього уривка, ми розглянемо чотири благословіння, які дає Господь своїм дітям. Ну, діти Божі, багато текстів є в Біблії, які вказують, що ті, хто водимі Духом Божим, є сини Божі. Хто прийняв Ісуса Христа, хто послідував за Ним, хто і надалі в послушанні Господу живе, то є Божим дитям. І перше благословення – це Христос знищив того, хто має владу смерті, тобто диявола. Через страждання, через смерть на Голгофі Ісус Христос знищив диявола. Звісно, диявол ще є. Він чекає, коли буде скований, вкинений в бездну. Але Ісус Христос забрав у нього владу. Він же є ніхто і ніщо. Він ні на чим не має влади. Ну, згадаємо державних мужів, яких ми знали, які вони були при владі. Але коли в них забрали владу, вони вже були ніхто. Ну і Хрущов такий був. Потім Горбачов, хоч він був весь світ, вважав великим там, але він, владу забрали в нього. Ніхто з ним ні про що не радувався, і він нічого буквально не вирішував. І недавно, можна сказати, Януковича, який був президентом, який вирішував все, і тут буквально влади не стало, і він навіть не може приїхати в Україну. Без влади, коли людина не має влади, то вона не може нічого. Благословення наше в тому, що і ми в Ісусі Христі отримали перемогу над дияволом, перемогу над лукавим. І друге благословення, 15-му вірші, визволив від страху смерті. Знаєте, не раз ті, хто бачив, коли віруючі відходять у вічність, то кажуть, що вони відходять з усмішкою. А невіруючі люди, вони плачуть, вони кричать, їм страшно. Апостол Павло каже, що для нього смерть – це не втрата, а навпаки – надбання. Але ми бачимо, як світ боїться смерті. І ця пандемія, вона показала, як люди бояться смерті. В страху смерті вони об'єднуються, вони що хочеш, на що хочеш, готові піти, лиш би не захворіти, лиш би не померти. І, на жаль, багато віруючих мають страх смерті. Хоч Господь визволив від цього страху, але є такі, і я знаю, що бояться смерті. Ну, чому мають страх? Не знаю, може тому, що апостол Іван пише, перше післання Івана, 4 розділ, 18 вірш. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Можливо, тому і віруючі бояться пандемії, бояться страх, мають страх перед смертю, що не є досконалими в любові. В 7 вірші цього 4 розділу Іван пише, улюблені, любім один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Якщо ми будемо любити один одного, якщо ми будемо любити Бога, то, звісно, в нас не буде страху.
не буде страху померти. І третє благословення, яке дає Господь своїм дітям в 17 вірші, це прощення гріхів. Він став благанням за гріхи людей. Ісус Христос оправдав нас. Але щоб оправдати, Ісусу Христу, тобто Богу, тому що ми знаємо і віримо, що Ісус Христос – це є Бог, треба було стати людиною. Богу треба було воплотитися, стати подібним, пише Павло, прийняти тіло і кров, і потім пострадати, і навіть померти. Дійсно, бути врятованим від вічних мук в аду – це велике благословення від Господа. Я згадав, у мене батько і сестри, чоловік, попав був концтабір. Уже майже під кінець війни, вони пішли там десь в розвідку, і його поранили там, і попав концтабір. І вже коли радянські літаки бомбили якраз те місце, де знаходився цей табір, то більшість цих німців потікали з охорони в укриття, посховалися. Там лишився один чи двоє, і вони його там ліквідували. І він втік. Ну, багатьох піймали, а його спасла воронка від бомби. Він туди скочив, землею присипався і так просидів до ночі, до темна, потім побіг, біг всю ніч, біг на звук, де стріляли. Ну, вже фронт було чути. І він біг на ці звуки, на звуки снарядів, на звуки... І коли він прибіг до своїх, ну там через пару днів він прийшов, звісно, до своїх, то вони не повірили йому, що він дійсно попав, бо був поранений в концтабір, і що він тік з концтабора. Були допити, але один офіцер таки довів, що той був поранений, що його без сознання забрали у полон. І дійсно тоді вже якось там йому повірили, але все одно не зовсім, він все одно жив ще в страху, що ось-ось можуть сказати, що ні, можуть, і ще і свої можуть розстріляти. Аж коли він каже, я вже повернувся додому, пройшло скільки днів, каже, аж тоді я почувствував то благословення велике, що я лишився живий з війни і навіть пройшов через концентраційний табір і вернувся додому. Дійсно, ми не відчуваємо цього великого благословення, що наші гріхи прощені, що ми звільнені від рабства гріховного, тобто звільнені від вічних мук в аду. Але коли ми будемо в вічності, тоді ми відчуємо в повній мірі те, що зробив для нас Господь Ісус Христос. Він звільнив нас від гріха і дав нам доступ до Бога, всиновив нас, і ми є Його синами і дочками. І четверте благословення, про яке пише апостол Павло для нас, це допомога у випробуваннях. В 18 вірші ми прочитали. Ісус Христос сам постраждав і був випробовуваний, і буде допомагати, коли в нашому житті будуть якісь випробування, будуть якісь страждання, будуть спокуси. І дійсно вони будуть, але в нас є той, хто нам допоможе. І дійсно, читаючи Слово Боже, той же апостол Павло пише до коринтян, що ми не будемо спокушені зверх сили, а при спокушенні Господь дасть полегшення, щоб ми могли спокуси перенести. Тобто Ісус Христос бачить наше життя, бачить наші потреби, і Він задовільнить їх. Він хоче, щоб наше життя було благословенним і на землі, і тим більше у вічності. Отже, Ісус Христос знищив диявола, звільнив нас від страху смерті, ми не маємо боятися, не маємо переживати. Звільнив від гріхів, він є нашим первосвященником, є нашим Господом, який допомагає нам на шляху слідування до Небесного Царства. Нам треба довіритися йому, бути його дитям, любити Господа, любити один одного і бути водимим Духом Святим. Амінь, помолимося.